Кількість загиблих у Києві від ранкової атаки дронів «Камікадзе» зросла до 4, повідомляє УКМДА. Серед них – молоде подружжя, яке чекало на дитину. Врятували 18 людей. Київ знову зустрічав понеділок у бомбосховищах. Росія запустила на українську столицю 28 дронів «Шахід». По ворожих безпілотниках цілили не тільки сили протиповітряної оборони, а й патрульні поліцейські Києва. Нині вони вийшли на брифінг до журналістів. Про що розповіли, розкаже мій колега Віталій Залевський. Нині маємо змогу спілкуватися наживо. Отже, Віталію, що розповіли поліцейські? Вітаю, Яно. Так, сьогодні Росія зранку атакувала столицю дронами «Камікадзе». Загалом у бік столиці летіло 28 шахідів, але долетіло тільки 5. Один з них збили патрульні поліцейські. Їм повідомили очевидці, що в небі літає якийсь об'єкт, і відразу розпочалася їхня операція. Завдяки тому, що звук цього дрону схожий на двигун мопеда, вони швидко та оперативно побачили його і почали стріляти. І завдяки цьому збили. Тому пропоную нашим глядачам послухати сьогоднішніх героїв. Було зроблено досить багато пострілів, але під час того, як дрон вже пролітав майже над нами, ми побачили, як він різко поміняв свою траєкторію та впав десь 50-70 метрів від нас. Після того, як збили, оглянули місце попередньо, куди він впав, там не було постраждалих, не було завдано суттєвої шкоди інфраструктурі, от, після чого було окремо огороджено це місце, тобто ми наш кордон відцеплення відідвинули подалі, от, і після цього вже на місце почали пробувати інші екстрені служби для фіксування всіх обставин. Насправді, влучити в дрон «Камікадзе» – це складно, ще й на швидкості. Тому подякувати українським патрульним приїхав Олексій Білошицький. Це заступник начальника департаменту патрульної поліції. Тепер давайте послухаємо його ще. Була відвернута величезна шкода. Хлопці є великими молодцями і вчасно були в тому місці, де було потрібно, і прийняли правильне рішення щодо саме застосування вогнепальної зброї. Тож, дякуємо силам протиповітряної оборони, нашим патрульним. І хочемо сказати, що ми вже знаємо, з ким маємо справу, а маємо справу ми з терористами, тому реагуємо на всі повітряні тривоги і бережемо себе. Яно, на цьому в мене все. Передаю слово вам. Дякую.